типова атака останнім часом відбувається на поштові скриньки держслужбовців. Це так звані фішингові листи. От, приміром, від якоїсь військової частини на комп'ютер головного фіхфіцяру якогось фінансово-економічного департаменту Центрального головного виконавчої влади приходить такий лист з інформацією щодо виплати ветеранських. Містить посилання. Якщо користувач не володіє навичками кібергігієни, він може за цим посиланням перейти і потрапити на сторінку, де міститься шкідливий програмний код. Він завантажується. Лінк дуже схожий на лінк порталу уряду. Тому в оману вводять такий Government.ua. Він скаже, що нібито док-файл. Там активується скрипт, який підвантажує ще одне шкідливе програмне забезпечення, яке сканує файлову систему комп'ютера, знаходить файли Microsoft Office і відправляє їх на визначений ресурс зловмисника. Що ми робимо? Ми за нашими каналами інформування, тобто електронна пошта, телефон, месенджери, отримуємо інформацію про кіберінцидент, отримуємо цей зразок шкідливого програмного коду і починаємо досліджувати. У нас є спеціальне середовище для дослідження, так звані пісочниці, сендбокс. Ми там в ізольованому середовищі емулюємо дії цих зловмисного ПЗ, цих кібератак, і отримуємо розуміння, як це все працює. Знаходимо так звані індикатори компрометації. Тобто це IP-адреси, з яких здійснюється розсилка цього програмного забезпечення, куди він далі звертається за додатковими порціями, куди він відправляє. Це все ресурси з так званого темного інтернету або Dark Web. Всі ці артефакти ми висмикуємо з нашого аналізу і поміщаємо в наш реєстр кіберінцидентів, створюємо карту кіберінциденту і всі ці важливі ознаки, індикатори компрометації туди поміщуємо. Далі наша завдача – повідомити інших суб'єктів. Ми інформуємо Раду нацбезпеки і оборони, ми інформуємо Службу безпеки через спеціальну систему обміну інформацією про кіберінциденти – МІСП. До неї підключені також багато міністерств, відомств, і всі оперативно отримують інформацію від нас про те, що відбувається в комп'ютерних мережах, можуть запобігти реалізації цієї кібератаки або знайти ознаки вже уражених комп'ютерів. Далі наша задача – поінформувати громадськість через наявні у нас ресурси. Це веб-сайт і Facebook-сторінка. На ній ми пишемо, що відбулося, коли відбулося, які ознаки цієї атаки, цього кіберінциденту, і даємо рекомендації, як усувати. В разі, якщо стається щось серйозне, наші фахівці виїжджають безпосередньо на місце події, в відомство, міністерство, допомагають фахівцям розібратися в ситуації, знімають цифрові знімки, цифрові докази, аналізують, що відбувається, дають поради і практичну допомогу у налаштуванні систем захисту інформації. Сподіваюся, що ми будемо розвивати мережу таких центрів і зможемо надавати оперативну допомогу, в тому числі в регіонах України.